Ви зараз побачите розслідування про те, які круті подаруночки робить держапарат співробітнику Служби безпеки, який поводився весь рік слухняно. Там є красиві зйомки з дрону цього подаруночка, і ось дрон на цьому не витримав нервового навантаження і під час зйомок трішечки розбився. Тому якщо ви захочете зробити невеличкий подаруночок нам, донатьте ось по цьому лінку, нам, холєра, потрібні крила. Вітаю! Мене звуть Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Я не виключаю, що сьогодні остання програма у цьому році. Наступний ефір в нас припадає просто на вечір 31 грудня. І я сумніваюся, що ви захочете зустрічати Новий рік в компанії якогось радісного корупціонера на екрані телевізора. Та й навіть сьогодні буде ефір поздоровлень та щастя. Ми сьогодні всі разом порадіємо за високопоставленого чиновника, за заступника голови Служби безпеки України, який був настільки хорошим хлопчиком, що Миколай приніс йому квартиру. І не просто квартиру, а квартиру у, мабуть, самому понтовому, самому розпіареному і дорогому будинку Києва. Я думаю, що ви просто мусите радіти, адже цю квартиру чиновнику подарували за бюджетний фактично кошт, за наші гроші. Тож зараз Максим Опанасенко покаже, яким щедрим і швидким буває держапарат до тих, хто поводить себе слухняно. Подарунки люблять усі, але не всім щастить отримати щось бажане, омріяне, щось таке, що сам собі не купиш. Наприклад, апартаменти в новому хмарочосі в самому центрі Києва, модному і дорогому, дуже дорогому. Лаунж-зона, ресторан, фітнес-клуб, спа і термальний басейн на даху, з якого відкривається вид на весь Печерськ та Олімпійський стадіон. Це ЖК «Джек Хаус». Розташований центральніше нема куди, на бульварі Лесі Українки. За 3 хвилини пішки можна дійти до Кловської, за 10 – до Хрещатика, за 15 – до НСК Олімпійський. Будинок здали в експлуатацію менше року тому, а восени влаштували пишне святкування з нагоди відкриття. Вартість квартир у Джек-хаусі відповідна. Кожен квадратний метр обійдеться у щонайменше $2000. За однокімнатну доведеться викласти близько $120 000. Це приблизно 3,5 мільйони гривень. Трьохкімнатна заважить вже на $200 000. Це в межах 6 мільйонів гривень. Простим українцям про житло тут лишається тільки мріяти. Нещодавно двокімнатну квартиру тут купив син міністра внутрішніх справ Олександр Аваков. Мав викласти мінімум 5 мільйонів гривень. А от одному цінному співробітнику СБУ житло в хмарочосі дісталося безкоштовно. Це Віктор Кононенко. У 2009-му він починає займатися захистом національної державності в СБУ Черкащини. Після Майдану йде на підвищення, стає заступником начальника управління СБУ в тій же Черкаській області. На початку 2017-го Кононенко перебирається вже до Києва, де одразу очолює Департамент захисту нацдержавності у центральному офісі СБУ. Буквально за 2 місяці після його призначення цей департамент вляпається в одну дуже неприємну історію. Квітень 17-го. Під будинком керівника громадської організації «Центр протидії корупції» Віталія Шабуніна збирається міні-мітинг. Організація вже не перший рік заважає чиновникам розпилювати мільйонні бюджети на підозрілих тендерах, а мітингарі з плакатами в руках навіть не можуть пояснити, проти яких дій Шабуніна вони протестують. Подивіться на мене. Я громадянин, я не державний службовець. Шановні, яке відношення до пані Корчак? Пані Корчак, що є державний орган. Ви це розумієте? Ви розумієте між державним органом і громадянином? Я питаю, друзі, хто я?
Ви перейшли до мене під дім. Хто я? Люди не розуміють, де вони, хто я, чим я взагалі займаюся. Очевидно, що якась шизофренія відбувається. Але у шизофренії знайшлося цілком просте пояснення. Цей мітинг розгублених людей під будинком громадського активіста організувала Служба безпеки України. Паралельно літає дрон, і тут набирає мене товариш з автомайдану. Каже, а підніми на голову наверх. Я піднімаю голову, і там в телефон матюки. Потім з'ясувалося, що його попросило СБУ познімати будинок сепаратиста. А він дивиться на сепаратиста, там моя біла голова, яку важко не впізнати. Так ми з'ясували, що це все СБУшна історія, і людей привезли сюди СБУ. Шабунін вважає, акція протесту від СБУшників була помстою службістів за заважання потрібним держзакупівлям. Наші колеги з програми «Схеми» довели, мітингарями справді керували представники СБУ. Вони виїхали на автобусі з центрального офісу спецслужби. Процес курував Департамент захисту національної державності, який у той час очолював Віктор Кононенко. Заперечувати присутність на акції своїх працівників з огляду на незаперечні докази СБУ довго не могла. Тому придумала таке пояснення. Мовляв, вони слідкували за проплаченою акцією проти активіста, щоб вийти на її замовника. Це, звісно, брехня, бо зрештою замовника так ніхто і не шукав. А Віктор Кононенко пішов на підвищення. У липні 17-го президент Петро Порошенко призначив його заступником голови СБУ. І одразу ж увів Кононенка до складу комісії при президентові України з питань громадянства. Через кілька днів ця комісія рекомендує Порошенку позбавити громадянства України Михаїла Саакашвілі, що президент і зробив. А Кононенко стає основним спікером Служби безпеки. Він проводить брифінги і прес-конференції. Ситуація помінялась докорінно. За аналогічні кошти оприлюднили лише кілька фактів. Сьогодні ми вкотре попали в точку. Восени Кононенко приїхав на парламентський антикорупційний комітет прикривати свого екс-колегу Сергія Семочка, у родини якого журналісти знайшли наддорогу нерухомість та російські паспорти. Я так розумію, Віктор Іванович. Кононенко Віктор Іванович. Пане Володимире, якщо дозволите, з цього крику душі буду виокремлювати питання і відповідати. Заслуги заступника голови СБУ не лишилися непоміченими. Держава в особі Служби безпеки віддячила йому трикімнатними апартаментами вартістю у понад 6 мільйонів гривень і площею більше 100 квадратних метрів. Так що заступник голови СБУ обійшов навіть Авакова-молодшого з його двушкою. Тільки Кононенку квартира дісталася безкоштовно від СБУ, а СБУ отримала її і ще 23 квартири в Джекхаусі від забудовника – компанії «Позняки Жилбуд». Бо елітний хмарочос збудований на землі, яку на початку 2000-х Київрада передавала СБУ під будівництво будинку. Так, квартири у Джекхаусі автоматично стали службовими, тобто такими, якими можуть користуватися чиновники. І це дуже важлива деталь – користуватися, а не володіти. Та заради Кононенка запустили цілий процес і запустили вражаюче швидкими темпами. 30 серпня СБУ попросила виключити одну з 24 отриманих в Джекхаусі квартир з числа службових. 14 вересня Печерська РДА клопотання задовольнила, а Кононенко одразу ж подав заяву на приватизацію елітного помешкання. У заяві вказав, що це житло вже у його користуванні. 26 жовтня квартиру передають Кононенку, його дружині і сину. І 1 листопада вони оформлюють права власності. На все про все йде 2 місяці і 1 день. Такій швидкості можна лише позаздрити. Для прикладу, учасники війни та члени їхніх родин з Києва вже 4 роки чекають обіцяної землі. Не будинків, не квартир, 10 соток землі. З 21 тисячі заяв на отримання задовольнили менше 2 сотень. Квартиру Кононенку віддали тихо і без пафосу. Зовсім не так, як навесні керівник СБУ Василь Грицак передавав ключі від гуртожитку своїм підлеглим у Черкасах. Тоді службовцям дали 18 квартир у сімейному гуртожитку. Перерізали стрічки, влаштовували фотосесію і навіть зняли сюжет. Я сподіваюся, що ми з допомогою
і нашого політичного керівництва, і тих, хто нам виділяє кошти, зможемо забезпечити житлом особовий склад Служби безпеки в цілому. Якщо так, то чому ж тоді Служба безпеки не роздала решту квартир, отриманих в Джек-хаусі, обмежившись тільки одним співробітником? І головне питання – в чому особливість Кононенка? Будучи переведеним в Київ, стояв на черзі. Але в мене на сьогоднішній день є вислуга, яка це дозволяє, і тут жодних проблем немає. Повірте мені, купити квартиру в цьому будинку я б ніколи б не зміг. Справді, квартиру за 6 мільйонів на офіційну зарплатню Кононенка не купиш. Але ця зарплата точно вища за середню в країні. В останній доступній для широкого загалу декларації за 2015 рік Кононенко вказав річну зарплатню у понад 400 тисяч гривень. Це близько 35 тисяч на місяць. Це за роботу в СБУ у Черкасах. Скільки заступник голови СБУ отримує в Києві, невідомо, бо з 2016 року спецслужба всі свої декларації засекретила. Але точно не менше. Окрім цього, родина Кононенка володіє низкою квартир в Черкасах. Найбільшу кількість записана на тещу Кононенка – Надію Вознюк. Протягом останніх років жінка, що живе на пенсію, стала власницею одразу 3 помешкань в центрі Черкас. Судячи з фотографій у соцмережах, останнім часом вона частий гість у Києві. Час вона тут проводить з онуками, в основному в дорогих столичних ресторанах. Та з Києвом Вознюк єднає ще дещо. Це паркомісце в Джек-хаусі. Теща працівника СБУ, що не має власного автомобіля і не живе постійно в Києві, придбала в липні. За 4 місяці до того, як її зять приватизував тут квартиру. Ну хіба не магія? Схоже, ще в липні родина Кононенка знала, що отримає тут житло. У відділі продажів Джек-хаусу нам повідомили, паркомісце може обійтися у $40 тисяч. Для звичайної пенсіонерки космічна сума. Наскільки я знаю, вона мешкає в Хмельницькій області, вона пенсіонерка, і пенсіонерка 700 тисяч гривень. Це нормально, це в декларації є. Це вона якоюсь підприємницькою діяльністю займається? Ні. У неї є 3 дітей, які їй допомагають. Найвірогідніше, на цьому паркомісці, що коштує як скромна, але квартира в передмісті Києва, стоятиме Volkswagen дружини Кононенка Олени. І цілком імовірно, паркомісце записали на те, щоб не декларувати видатки на нього. Висока зарплатня, свіжа нерухомість, оформлена на родичів, можливість витратити кілька сотень тисяч за раз лише на паркомісце. Так виглядає портрет службовця, якому держава дарує квартиру за 6 мільйонів гривень. Ви будете там жити чи ви продасте цю квартиру? Звісно, буду жити. Я ж десь маю жити. Ви ж десь жили до отримання цієї квартири. Це було теж службове житло, десь надане Службою безпеки України? Так, було службове житло, яке надано. Відповідно повернуто, тому що по чинному законодавству ми можемо отримати в службі тільки одне житло. Виявляється, держава може бути ефективною та гнучкою, може забезпечити нереально дорогим житлом і не просто дати в ньому пожити, а віддати у власність. Може зробити це із запаморочливою швидкістю і без бюрократії. Шкода, що такою вона буває вкрай рідко і по відношенню до одного конкретного свого громадянина, мабуть, особливо цінного.